Для Каміли і Наталії Євтушенко похід у зал камерної та органної музики – один з перших відвіданих заходів після вимушеного переїзду з Києва. Нас обстріляли будинок, так? Да, забор постраждав. Забор постраждав, так. Вікна теж. Ну і у вас у кімнаті і підлога трохи. Кожні 2 хвилини там в підвал бігає. Нагода зіграти і виступити для глядачів наживо тішить також і артистів обласної філармонії. Які б не були онлайн записи, концерти, все-таки живе спілкування, артист мусить бути постійно в формі. І оце іменно живе спілкування з глядачем, це дає такий, знаєте, емоційне піднесення і творчий ріст. Камерні вистави для рівнян і внутрішніх переселенців ставлять регулярно. За словами директорки філармонії Елеонори Стеценко, аудиторію про них інформують персонально. Нам телефонують батьки, мами і кажуть, що вже дуже складно сидіти з дітворою вдома, дайте якусь можливість кудись вивезти їх, щось показати. Наші адміністратори працюють з тимчасово переміщеними сім'ями, ми зізвонюємося з ними, знаходимо їхні контакти і запрошуємо на наші вистави, тому що ми розуміємо, що це сьогодні та аудиторія, яку ми маємо морально, духовно, музично підтримувати. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.